В последние несколько недель информация о том, что идут переговоры между блоком Петра Порошенко и Народным фронтом Арсения Яценюка и Александра Турчинова. Информация в частности о том, что осенью предстоят какие-то кадровые изменения в правительстве. Это Юрий Луценко озвучивал, что только Яценюк может быть премьер-министром, больше никто, министры могут меняться. И плюс Яценюк анонсировал, что возможны изменения губернаторов. То есть все вот эти две линии, и на днях, кстати, вчера или позавчера стало известно, что принято решение о том, что блок Петра Порошенко, он же «Солидарность», он же «Удар», да, идут на местные выборы вместе с Народным фронтом. Фактически получается, что и заявление о намерениях провести какие-то кадровые изменения, кто останется, кто не останется, плюс вот эти вот переговоры о совместном участии в местных выборах, показывают на то, что после выборов может произойти с БПП и Народным фронтом, с президентской партией, с Народным фронтом, то же самое, что и сейчас происходит с блоком Петра Порошенко и ударом, то есть слияние. Насколько вероятен такой вариант? Что на самом деле это фактически началось слияние двух партий власти в одну? Ну, в цьому питанні почнемо з того, що в коридорах влади ідея створення єдиної провладної мегапартії виношується вже дуже давно, ну, як мінімум півроку. Суть цієї ідеї полягала в тому, що потрібно об'єднати всі демократичні сили і виступити єдиним фронтом проти опозиційних сил і під гаслом «Не дамо реваншу партії регіонів». Ця ідея була провалена частково у зв'язку з тим, що від неї відмовилися так звані малі фракції коаліції, в тому числі «Самопоміч». Малі фракції «Самопоміч», Радикальна партія Ляшко і «Батьківщина». Ну, за Ляшка я не впевнений, що в цьому форматі її бачили, але «Батьківщина» і «Самопоміч» такі пропозиції були, принаймні обговорювалися в кулуарах. Таку ідею забрали. Оскільки вони відмовилися, то відповідно ця ідея стала вже не зовсім повноцінною. Так? Але разом з тим є логіка в тому, що об'єдналися партії влади в єдину на єдиній платформі, виступали і на виборах, і в подальшій своїй діяльності. Але тут варто розуміти мотиви кожного з гравців. Так? Тобто, якщо для блоку Петра Порошенка зараз вигідний процес об'єднання партії з точки зору нейтралізації конкурентів на владному електоральному полі, то відповідно, як наслідок, консолідація народних депутатів, фракцій у самому парламенті, тому що зараз починається новий політичний сезон, і потрібно у Раді ухвалювати доленосні рішення, такі, наприклад, як зміни до Конституції. А останнім часом коаліція давала дуже часто тріщину і не завжди давала ті результати, на які розраховували. Такий своєобразний демарш парламенту. Так. По отношению к президенту Виктории Нуланд 288 голосов, при том, что коалиция правящая имеет в своем распоряжении уверенное конституционное большинство 300 голосов. Тому інший мотив – це, наприклад, Народний фронт. Навіть, я би сказав, не Народний фронт, а лідер Народного фронту Арсеній Яценюк. Його основна задача на осінній період – зберегти посаду прем'єр-міністра. Зараз відбуваються навколо цього торги у контексті переформатування Кабінету міністрів України. У парламенті будуть обговорюватися зміни тільки окремих міністрів. Ну, не будемо зараз по персональних проходитись, це вже так, якби, нехай вирішують депутати коаліції, у першу чергу, це їхня компетенція, у першу чергу. Це віддільна велика тема. Так, але разом з тим мова йде не про глобальну зміну уряду, а про його часткове переформатування і оптимізацію його структури. Тобто можуть бути там численно трошки оптимізація. Та, зменшена кількість міністерств. Для чого це робиться? На мій погляд, це робиться з одною єдиною метою. Для того, щоб під так званий новий уряд була написана оновлена програма діяльності, парламент цю програму діяльності ухвалив і дав імунітет Арсенію Петровичу ще на рік
ми знаємо, що у грудні цього року закінчується рік вотуму довіри до цього, до чинного складу уряду. Відповідно, постає загроза заміни Арсенія Петровича на більш рейтингового і підтриманого політика на посаді прем'єр-міністра. Для цього, щоб цього не сталося, по-перше, потрібно домовитися про співпрацю з ББП і відповідно ударом. І друге, переформатувати уряд таким чином, щоб зберегти там свої позиції і залишитися на посаді прем'єр-міністра. Оце основне завдання, яке я бачу зараз для лідера Народного фронту. На сьогоднішній день поки рано говорити про те, що там досягнута 100% домовленість. Якщо з ударом питань нема, то з Народним фронтом питань дуже багато. Буквально на днях зараз повинно відбутися позачергове засідання Верховної Ради. Багато з депутатів кажуть, що ні на фракціях, ні в особистих розмовах їм ніхто нічого не розповідав ні про об'єднання партій, ні про об'єднання фракцій, про що пишуть ЗМІ дуже часто, що начебто ББП і Народний фронт повинні дві фракції у Верховній Раді об'єднати в одну мегафракцію. Ну це з точки зору регламенту, по-перше, не зовсім можливо. Там, да? Я слышав. А по-друге, нема такої домовленості і самим народним депутатам про це нічого не відомо. Ну, тому, я думаю, буде багато запитань, демаршів, скажімо так, з подивом будуть депутати багато такої інформації коментувати. Тому поки рано говорити про те, що це об'єднання відбулось, а ще більш рано говорити про те, що на основі трьох цих політичних сил може бути створена єдина партія. Це ще важчий процес.